Поезія називається «Кохання родиться. Збірка поезії про ніщо» Юрія Тарнавського. Кохання родиться, як людина потребує їжі пестощів, немов від матері. Проходить юність, коли вірить, що житиме вічно. Середній вік, в який не думає багато про майбутнє. Старість, коли знає, що скоро скінчиться і на кінець вмирає, немов справді має тіло. Минуле, як земля, трупами начинене, останками тих кохань, що повмирали, і тих, які, як зародки людей, не народилися ніколи.